Ваш викладацький період в Америці, чим студент гуманітарії США відрізняється від нашого? А це от так, пропускаю, що це професійна зацікавленість, так? Ви знаєте, тут давно було, то ще в 90-ті роки було, і я можу сказати одну дуже, сказати б, нелестиву таку от річ для американської системи освіти. Ось цю саму масову лоботомізацію, яку блискуче втілює російське телебачення і, в принципі, російська держава на своїй території і, значить, на нашу заразило теж капітально. Лоботомізація через освіту і через ЗМІ. Ось насправді корені ростуть звідти зі Сполучених Штатів. Тобто вони дуже рано, десь ще в 60-ті роки, вони були розмежували освіту для вузького кола, усі університети так званої Ліги Плюща, Ivy League. Ось еліт, університети для еліти, для тих, от, хто в майбутньому буде топ-менеджерами. От і, що називається, масові, значить, університети для пролетаріату, де я якраз, в мене був досвід викладання, цілого семестру викладання в такому університеті, і я не відразу зрозуміла, що ну, в мене є в групі студенти, які просто не встигають прочитати, скажімо, до наступної лекції 60-80 сторінок тексту. От з вівторка на четвер прочитати 60-80 сторінок тексту підручника – це для них технічно складне завдання. Просто тому, що не вироблена техніка читання. І ось ця от теза, яку ми сьогодні чуємо, що люди, які читають книжки, завжди будуть правити тими, хто дивиться телевізор. Це теж звідти росте. Це росте від реформ республіканців, ще за Рейгана зроблених, оцих реформ в системі освіти, які, в принципі, продукують, якби це сказати, класична ніби гімназіальна освіта зразка там 19 століття, початку 20 століття, та яку ще моя бабуся мала. Вона мала на меті сформувати людину, котра здатна виробити свою думку на підставі отриманої інформації і здатна цю думку відстояти. Тобто, таким ось монологом, принаймні. А нинішня система масової американської освіти розрахована на продукування людини, яка вибирає, де поставити хрестик напроти правильної відповіді. Тобто перший варіант – це той, хто кандидує на посаду політика, топ-менеджера, керівника вищого ешелону. Другий варіант – це виборець, якому треба ставити хрестик у правильному місці. Зрозуміло, так? От. І ця система порочна в основі своїй. Зараз не буду говорити, чому. Але вона от і є якраз тим вірусом неоруелівщини, оцеї оруелівщини нового типу, цієї ніби спроб витворити універсально маніпульоване суспільство, яке складатиметься з людей, які тільки повторюватимуть те, що вони чули з екранів. Людей, які, в принципі, не здатні мати свою думку. Оце велика, важка і складна тема. І, в принципі, десь от тільки коли всі пружини цієї війни з інтелектом оголилися, ось тільки тоді я зрозуміла, який інстинкт мене завжди все життя пхав відстоювати свій спосіб писання, попри те, що я
попри те, що скільки мені в житті довелося вислухати, як ці довжелезні речення, то це ж неможливо читати, то це значить, речення, яке там починається на одній сторінці, закінчується на другій чи на третій, і це ж так, значить, складно, і це ж така напруга для ума. Прекрасно. Прекрасно, ти в нашому світі трохи і напруги для ума не завадить. Коротше кажучи, якби забушку не було, її треба було придумати з моєї точки зору, от хоча б для того, що певна дисципліна, так, певний тренажер, ось ці самі от багатоповерхові, значить, весь цей багатоповерховий забушківський синтаксис, от певний тренажер ума для людей, котрі серйоз зрозуміли загрозу і поклали собі за мету, щоб їх і їхніх дітей не випхали в ту саму от маніпулятивну масу, от боротися за власні мізки. Значить, певний тренажер, принаймні, я думаю, я цим людям забезпечую, наскільки моїх сил, і буду продовжувати це робити.